Велика війна триває вже другий рік, а ми досі продовжуємо вчитися, як жити в цих реаліях. Психологічні тренінги та курси до медичної допомоги залишаються актуальними. Центр готовності цивільних Дніпро заявив про себе у листопаді минулого року. Чим займаються та кого і чому вчать, про це сьогодні поговоримо у студії новин відкритого з координатором проєкту в Дніпрі Дмитром Науменком. Вітаю, Дмитро. Вітаю. Про вас не так багато інформації у мережі, тож розказуйте, як готуватимете цивільних і до чого саме. Тож, Центр готовності цивільних – це проєкт благодійного фонду Сергія Притули. Він навчає цивільних військовій справі. Дивіться, тренінги вони поділяються на практичні та теоретичні. Теоретичні тренінги – це якраз щось там психологія. Це тренінги про те, як підготуватися до мобілізації, тобто юридична підготовка до мобілізації, які там документи потребують, якісь там щось ще. І також у нас є практичні тренінги. Практичні тренінги – це вже, наприклад, тактична медицина, це стрілецька справа, але стрілецька справа в нас є три рівня. Тобто перший рівень – це теоретична, другий рівень – це практична, але з макетами, і третя – вже це на полігоні, тобто вже це стрільба. Також є основи БПЛА і дронів, ну і теж там теж є два рівня, тобто теоретична і практична. Що ви вже встигли зробити? Ми встигли провести декілька тренінгів. Це тренінги з стрілецької справи, тактична медицина, і пару в нас було психологічних тренінгів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про тренінг «Генезис полону». Це тренінг про те, як, не дай Боже, хтось залишиться у полоні. Це якраз психологічна така тема, тобто як, наприклад, близьким, родичам тих військових, які потрапили до полону, як з ними після цього спілкуватися. І ще частина блок в нас буде, це саме юридична підтримка людей, хто повернувся з полону. Хто може стати слухачем занять та тренінгів Центру готовності цивільних? Люба цивільна людина, яка... У нас є такий, як то кажуть, обов'язковий довільний внесок, тобто до фонду. Тобто це може бути як 50 гривень, люба сума. Тобто треба пройти реєстрацію, після чого зв'язується наш представник та називає, де буде цей тренінг, тому що ми не можемо оголошувати місце з приводу безпеки. І наприкінці найближче, що плануєте, анонсуйте та запрошуйте наших глядачів. Саме зараз у нас проходить тренінг «Генезис полону», це сьогодні. Наступний тренінг в нас у суботу – це тактична медицина, але там вже у нас група зібрана, тому що, як я казав, це дуже такий популярний тренінг. І ось наступний тренінг, на який я хотів би запросити людей, він відбудеться у п'ятницю. Це буде самодопомога, тобто це буде психологія та самодопомога. Це якраз для тих цивільних, які переживають зараз непрості часи, як їм себе як заспокоїти, тобто приходьте у п'ятницю, 10 березня. Всю інформацію про наступні тренінги ви можете знайти на Facebook-сторінці Центру готовності цивільних та у телеграм-каналі співорганізатору спецпідрозділу «Віхор». Дуже вам дякую, що завітали до нас у гості, і нехай якомога скоріше настануть ті часи, коли ці навички та знання нам вже не знадобляться. Слава Україні! Героям слава! Дякую за запрошення. А я нагадую, гостем студії новин відкритого був координатор проєкту «Центр готовності цивільних» у Дніпрі Дмитро Науменко.